Добрий вечір, друзі! Сьогодні знову з вами Михайло Хруставка, лікар, методист вольової ліквідації глибокого дихання по Бутейку. Я почув сьогодні в новинах по телебаченню, що лікарка просить поради в будь-якої людини, як можна боротися з цією бідою, яка зараз є у нас, ковід. І от я, як лікар, 41 рік лікарського стажу, колись був ударником комуністичної праці, я хочу сказати свою пораду. Я думаю, що до неї люди прислухаються. А лікарям я просто хочу попросити, щоб вони, поки буде розбиратися наука, щоб вони голосно говорили пацієнтам, які вже в стаціонарах, які вже задихаються. Кашель – це велике зло. Я прошу заборонити кашель. Це є надзвичайно серйозна моя заявка. Кашель – це є зло. Людино добра, ти захворіла. Кожен з нас може підхопити цей вірус. Але перш ніж попасти в стаціонар і попасти в реанімацію, проходить певний час, тиждень, 2 тижні. Ми є вдома, повишається температура, підключається кашель. І ось, я запевняю дуже серйозно, кашель – це є велика біда. Чому так? Тому що нам не говорять, що кашель обструктивний – це є велика біда. Що таке обструктивний кашель? Це коли ми вдихаємо повітря ротом. Перш ніж кашлянути, кожна людина вдихає повітря горлом. Велика швидкість, великий тиск. І це повітря, воно змиває оту слизь, яка в нас є в бронхах, закупорюються мілкі бронхи, перестає поступлення кисню до альвеол. І це може привести до біди. А люди, як правило, ще хочуть покашляти, відкашляти, тому що в грудях пече, болить і дуже хочеться кашляти. І от я заявляю, з особистого прикладу, я сам це все знаю і за багато років я вивчив і на собі, і на тих пацієнтах, які до мене зверталися. З кашлем потрібно боротися. Перш ніж ви захотіли кашлянути, спочатку вдихніть повітря носом. Хоч це і непросто, хоч це може для вас і важко. Все-таки потягніть носом і кашляйте продуктивно. Коли ви вдихнули і кашляєте 2-3 поштовхи діафрагмою, мокроти, слизь піднімаються догори. Вони не йдуть назад і не забивають наші альвеоли. Просто-напросто. 2-3 поштовхи і не більше. Ви робите 2-3 поштовхи і далі починаєте терпіти, проковтувати. Воно дуже непросто. Це я підкреслюю, це дуже непросто. Але ви повинні знати, що краще важко проковтувати, важко терпіти, ніж попасти в реанімацію. Будь ласка, ковтайте. Воно вас свербить, пече, а ви ковтаєте. Ковтайте так, ніби у вас повний рот хліба. І все-таки ковтайте. Але, якщо не виходить, якщо все-таки хочеться кашляти, будь ласка, пийте теплу воду, гарячу воду, чайок пийте. І старайтеся все-таки терпіти. Но якщо неможливо, не можу я втриматися, я хочу кашляти, причому кашляти на повні груди, вдихніть на повний ніс, вдихніть носом і робіть отакі поштовхи. І ви не помрете від того, що називається коронавірус. Тому що всі мудрі люди знають, не вмирають від самого коронавірусу, а вмирають від ускладнень. І цим першим ускладненням є пневмонія, запалення легень. Чому запалення легень? Та тому, що ми не вміємо кашляти продуктивно. Нас ніколи цьому не вчать, ніколи не кажуть, що людина добре кашляє, має бути продуктивний. Ми кашляємо на повне горло, ми забиваємо собі бронхи, і від цього ми можемо померти. Повторяю, від самого вірусу людина не помре. І от я бажаю всім нам
здоров'я. Бажаю всім нам мудро боротися з тими вірусами, які на нас нападають. І хай Господь Бог нам допомагає. Дякую за увагу.